3 грудня в Україні – Міжнародний день людей з особливими потребами. Мета всіх заходів і проєктів – привернути уваги до проблем цієї категорії суспільства – захисту її гідності, прав і свобод. Особливий акцент зроблено на підтримку дітей з обмеженими можливостями. Саме тому у Сумському навчально-реабілітаційному центрі влаштували свято для малечі. Гамір, оплески і дитячий сміх – особливою атмосферою сповнений кожен куточок. Сьогодні ми знаходимося у закладі, це багатопрофільний навчальний центр, якому навчаються дітки з особливими освітніми потребами. І саме напередодні дня вшанування людей з інвалідністю, сьогодні в цьому закладі проходить свято для таких дітей, особливих дітей. Вони особливі, але вони діти, це наше майбутнє, якими ми опікуємося, якими надаємо всю посильну допомогу, як з боку управління, так і з боку місцевої влади. І незважаючи на те, що ці діти малорухливі, малоактивні, але вони щоденно відвідують цей заклад, де колектив дуже потужний, дуже енергійний і надають всі освітні послуги для того, щоб наші діти комунікували, щоб вони себе почували в соціумі, могли спілкуватися і отримувати відповідні освітні послуги. Цей день надає нового імпульсу для діяльності відповідних державних структур, спрямованої на досягнення головної ідеї – створення таких умов, де б абсолютно всі діти мали змогу бути активними членами суспільства, як це й передбачено в програмі Генеральної асамблеї ООН. Напередодні дня 3 грудня Всеукраїнського дня людей з інвалідністю завітали до нашого багатопрофільного навчально-реабілітаційного центру, де сьогодні проводяться такі заходи, якраз присвячені йому цьому дню. Обов'язково це дуже потрібно, тому що дітки в нашому цьому закладі навчаються за індивідуальною програмою, потребують особливої уваги, і це вкрай важливо, такі зустрічі саме приділити увагу. Також ми плануємо подарувати подарунки, як саме до цього дня, і додатково то вже буде Свято Миколая. В цьому закладі є такі нагальні потреби, тому що в нього немає найпростіше укриття, і тому дітки відвідують цей заклад разом з батьками в формі індивідуального навчання. В ближайший час ми закінчимо на ремонті роботи ЗНК 16, і це дасть змогу дітям вийти все-таки на змішаний формат, тому що ми розуміємо, що це та необхідність для цих саме цих дітей в першу чергу саме відвідувати цей заклад. Звук повітряної тривоги, незнайомий простір, нові обставини викликають тривогу в усіх дітей, у тому числі й дітей з особливими освітніми потребами. Під час війни малеча втрачає відчуття безпеки, а це суттєво впливає на їхній настрій, емоційний стан, здатність навчатися та взаємодіяти з іншими. Натомість щоденні звичні рутини дають їм змогу відволіктися і заспокоїтися. 7 березня 2022 року у нас пройшла евакуація 14 сімей, із них 6 повернулося. Але заклад працює, заклад надає освітні послуги. Ми підтримуємо наш освітянський фронт. Завдяки команді «Самі найкращі України» я хочу сказати дякую команді спеціалістів-педагогів, обслуговуючого персоналу, яку віддають частинку свого серця, частинку себе, частинку своєї душі цим дітям. Я дякую нашим партнерам, які стали на сьогодні. Це наша підтримка, це наш дороговказ, це наші батьки. Разом з якими ми збудовуємо індивідуальну територію для наших дітей. Ми вдячні всім нашим гостям і друзям. В Сумському навчально-реабілітаційному центрі працює команда справжніх професіоналів, які надають комплексну підтримку дітям з особливими потребами. Чуйні, ласкаві і милосердні, завжди готові вислухати і підтримати. Саме ці люди допомагають малечі стати повноцінними членами суспільства, набути необхідних знань і навичок. Батьки, у свою чергу, говорять, діти відвідують заклад із задоволенням. В нашому закладі дуже багато послуг, це по реабілітації, по корекції для наших дітей. Я от особисто за себе скажу, що от ми сюди прийшли з моєю дитиною, коли йому було 3 роки. Ми не ходили, не розмовляли, ніякого зворотнього контакту у нас не було. Зараз нам вже 11, ми в 4 класі, і на слідуючий рік для нас вже, на жаль, прозвучить останній дзвоник.
дитинка на цей час у мене пише, читає, математику дуже любить, співає. А що він у нас? Вона карате ходить, ми маємо жовто-білий пояс. Ходить він у нас в театр, це для дітей, і, ну, для всіх з особистими потребами. От сьогодні у них, кстати, вистава. Так що оцей наш заклад дав дуже нам багато. Того, що з чим ми прийшли і зараз з чим ми йдемо, це дуже-дуже велика різниця. І що я хочу сказати батьків, які зараз виховують особливих діток. По-перше, нужно діагноз, який дають лікарі, приймати. Так, він і дійсно є. Але ні в коєму разі не опускати руки і йти далі. А далі куди? Це приходить наш заклад, де я вам кажу, нашу дитину, от мою дитину підняли. І тут кожна дитина получає те, що потрібно. Тут дуже класні у нас спеціалісти, тут дефектологи, логопеди, музичні працівники. У нас вчителя отличні. Так що ви знаєте, я всіх запрошую батьків сюди до нас, якщо є про які проблеми. Тут завжди зустрінуть. От для нас, мамочек, це заклад став другий дім. Ми сюди, знаєте, з задоволенням йдемо. І ото, що зараз військовий стан, тривоги, все, ви знаєте, вже для нас якось не так важливо, бо ми у себе тут вдома. Тут затишно, тут завжди нам ждуть, чекають нас і завжди нам допоможуть. Дякувати Богу, що в нашому місті є подібні заклади, тому що особливо зараз ми отримуємо реабілітацію не тільки наші діти, а отримують і батьки, тому що ми повністю тут, от представте, ми приводимо дітей, ми знаходимося тут, тому що ми перебуваємо з дітьми, а вони в групі, ми окремо. Ми вже, у нас колектив батьків, колектив мам, ми збираємося, ми зробимо, ось подивіться, наші поробки, це все ми, це час, коли ми прийшли, наші діти отримують реабілітацію, і мами теж, ну, такий кружок по інтересам, ми робимо своїми руками, це дуже відволікає, дуже, якби, зближає, то що ми, наші проблеми близькі, скажімо так, інтереси в нас близькі, і ми вже такі, у нас дуже згуртоване товариство. Цей день є своєрідним нагадуванням суспільству про його обов'язок виявляти турботу і милосердя до людей з особливими потребами. Кожному варто пам'ятати, захищаючи їх гідність, ми захищаємо своє людське обличчя.